У середу, 25 листопада, Олександр Іванович Саюк ініціював робочу нараду. На зустрічі були присутні начальник управління благоустрою, інфраструктури та комунального господарства Всеволод Зінченко, директор комунального підприємства «Міська автодор-1» Олексій Савченко та заступник міського голови, начальник управління економіки та фінансів Олена Давидко. Серед питань розглядалися бюджет міста на 2021 рік та які корективи слід в нього внести. Самое первое, мы понимаем, у нас впереди 2021 год, и в декабре мы должны проголосовать, принять бюджет города Никополя. Олександр Іванович наголосив, що варто врахувати напрацювання минулих років та акцентувати увагу на збільшенні фінансування для здійснення капітального ремонту і асфальтування доріг приватного сектору. На зустрічі також розглядалось питання підготовки комунальних служб до зимового періоду. Алексей Владимирович, к вам вопрос. Вы готовы к зиме? У вас как ситуация? На сегодняшний день по зиме имеются все управленческие решения. Наказом по предприятию выполняется ежесуточное дежурство ИТРов. Мы обеспечены песко-соляной сумесью, обеспечены топливом. Понятно. То есть, давайте так, наша основная цель – зимний период, да? Дороги должны быть чорні і мокрі. Да. Одне з ключових питань було щодо ремонту дорожнього покриття Горбатого мосту і строках його виконання. І гроші були заложені, і тендера. Чому на сьогодні так довго йде ремонт дорожнього покриття і чому ще не ограждено дві полоси движення? Всеволод Олександрович зазначив, що перелік ремонтних робіт на Горбатому мосту включає не тільки ремонт швів та дорожнього полотна, а й ремонт зливової каналізації. Частина робіт щодо зливової каналізації вже виконана, а протягом тижня також буде виконано ремонт дороги. Єдина складність виникла через затримку доставки знаків і огороджуваного обладнання у зв'язку з карантинними заходами, але виробники обіцяють відправити їх вже найближчим часом. Олександр Іванович також наголосив, що і до інших інфраструктурних проблем слід підходити з більшою відповідальністю. По бюджету на наступний рік і по роботам, які потрібно реально, вони проводяться у нас. Але немає системи. Тобто, потрібно це, ну, скажімо так, додати, що треба людей, техніку, бригади, але вопросы по освещению города, вопросы по покосу травы, вопросы по обрезке деревьев, вопросы по уборке дорог после зимы. Ребята, это все должно работать в системном режиме. Поэтому я однозначно вижу это на базе коммунального предприятия. И это программный метод. Но вы должны уже, когда мы будем в декабре выходить на бюджетную сессию, от вас должны быть предложения для того, чтобы мы могли это показать уже депутатам. Поэтому однозначно подготовьте эти работы, и уже с весны мы должны более стабильно, системно подойти к этим видам работ. И, Алексей Владимирович, большая просьба. Знаете, у нас многие разговоры в городе рождаются от того, что у людей нет информации. Есть хорошая, как бы так, хороший пример по Горводоканалу. У них есть страничка в Фейсбуке, они выкладывают свои аварии, когда будет где что перекрыто. Поэтому рассмотрите вопрос, сделайте. Я думаю, вы человек очень прогрессивный в этом плане. Сделайте страничку, сайт, чтобы люди видели. Разобрал ДТЭК какую-то линию, остались улицы без освещения. Люди должны видеть, по какой причине без освещения, когда это будет сделано. И я думаю, и к вам будет меньше вопросов, и люди будут спокойнее.